Певен, ви вже вибрали хороший чай. Тепер я покажу, як його правильно заварити. Головних нюансів два. Перший – правильний час заварювання. Загальне правило – заварювання крупнолистового чаю займає більше часу, а дрібного – менше. Другий нюанс – якісна вода. Фільтрована усуне домішки, а якщо ви візьмете м'яку воду, смак напою буде легшим та солодшим. Також варто спершу підігрівати окропом заварювальний чайник. Що ж до пропорцій, ми радимо класти по одній чайній ложці на особу і одну чайну ложку додатково в чайник. Також варто наливати приблизно 200 мл води на одну особу. Потім слід закрити кришку та накрити чайник чайним чохлом для збереження температури. А ще у нас є свої, ті тестерські стандарти заварювання чаю для тестування. Ми використовуємо спеціальні набори тістестерського посуду. Кожен чай заварюється однаково. Ми беремо 2,5 грами чаю, спеціальну фільтровану воду і витримуємо кожен зразок 5 хвилин. Ви самі вирішуєте, як подавати свіжо заварений чай. Немає різниці наливати чай у молоко чи молоко у чай. Виняток – чай із пакетика. Наливайте молоко у заварений напій, щоб охолодити його. Звісно, ви можете розбавляти чай водою, адже всі люблять чай різної міцності. Я буду радий розповісти вам про чай ще більше. Слідкуйте за нашими сторінками в соцмережах та каналом на YouTube.